Ми, органи пенсійного фонду, в автоматичному режимі, без звернення пенсіонерів, провели вже роботу щодо підвищення даних пенсійних виплат і з 4 числа розпочали такі виплати. В середньому розмір пенсій збільшився на 50 гривень, але це не значить, що всім по 50. Частина може одержати і 5, і 10 гривень підвищення, а є такі 100, 200 і більше. Сама більша категорія, якщо взяти в відсотках, це майже 42% пенсіонерів одержать підвищення від 50 до 100 гривень. В цілому ж на поточний місяць розмір загальних пенсійних виплат збільшився на 18,5 мільйонів. І сума загальна пенсійних виплат на цей поточний місяць складає 587 мільйонів. На сьогоднішній день ми своєчасно забезпечуємо день у день фінансування пенсій уже в підвищених розмірах. І така робота буде продовжуватись до завершення року.